Вітаю вас, слухачі подкасту «Дофамін для освіти». Після тривалої перерви ми запускаємо наш другий сезон. І треба сказати, що це наші перші випуски під час широкомасштабної війни, як Україна-терорист, Росія розпочала проти мирної демократичної України. Ми впевнено рухаємося до перемоги і наближаємо її усіма можливими способами. Поки ЗСУ творять чудеса на фронті і захищають нас так, що викликають захват не лише в українців, але й у людей по всьому світі, ми повертаємось до розмов про освіту. Бо вона про дітей, наше з вами майбутнє. Як би пафосно це не звучало, але все саме так і є. До речі, зверніть увагу, що роблять окупанти на наших територіях. Вони знищують українські підручники, забороняють українські навчальні програми і змушують вчителів переходити на російські. Але ми, українці, переможемо їх і на цьому фронті. Тому продовжуємо говорити про освіту, підтримувати вчителів та учнів, залишатися стійкими та сміливими і донатити на ЗСУ. Я нагадаю, що наші подкасти виходять за підтримки фонду Фрідріха Наумана за свободу. Вітаю вас, слухачі подкасту «Дофамін для освіти». З вами, як завжди, Галина Титиш, і ми продовжуємо наші розмови про освіту. Я тут подумала, що варто якось зафіксувати це для історії. Сьогодні у нас 6 грудня, День Збройних Сил України. Залишилось менше одного місяця до початку 23-го року. Триває повномасштабна війна Росії проти України. Ми зараз в Києві записуємо цей подкаст. А це означає, що ми безмежно вдячні ЗСУ, усім працівникам критичної інфраструктури, волонтерам і усім вам за те, що ми є надійним тилом, стійким і потужним. Сьогодні про сильну і незламну освітянську спільноту будемо говорити з очільницею Департаменту освіти і науки міста Києва Оленою Фіданян. Я маю чесно сказати, що за 9 місяців повномасштабної війни це наша така перша зустріч з Оленою Григорівною на розмову про те, як столиця дає собі ради з навчальним процесом. Тому сьогодні спробуємо охопити багато тем одразу. Будемо говорити про те, як зараз навчаються учні в Києві, якими є в їхні освітні втрати, про підготовку до подальших блекаутів, а також ізраїльський досвід навчання під час війни. Тому що Олена Григорівна не так давно була в Ізраїлі і вивчала цей досвід. Буде дуже цікаво про це послухати. І багато всього іншого. Олена Григорівна, вітаю вас. Вітаю, Галина. Давайте спершу, так би мовити, широкими мазками змалюємо те, як зараз навчаються наші учні. Не потрібно багато цифр, такі, знаєте, відсоткові співвідношення про те, скільки в нас учнів навчається в онлайні, скільки в офлайні, як багато учнів виїхало за кордон, скільки з них вчиться зараз на сімейній формі освіт, скільки вчителів. Тобто, знаєте, давайте так окреслимо те, що зараз відбувається. Ви хочете побачити взагалі картинку, наскільки і як відбулися зміни. Ну, перше скажу, що ми дійсно сьогодні вперше з вами побачили за 9 місяців повномасштабної, і для мене теж це війна, ніяка не агресія, це відкрита війна проти мого народу на знищення, захоплення, загарблення. Ніколи не думала в житті, що може таке відбутися з моєю країною, з моїм мирним, дуже люблячим і щирим народом. Ми з вами зробили що, коли при зустрічі обнялися? Це одна закономірність, яку я помітила, як тільки ми мали змогу з колегами зустрічатися від початку війни. Ковід дуже нас роз'єднав, зробив з нами дистанцію, а ми, українці, любимо обійматися, бо ми маємо таку традицію при обіймах, ми притуляємося серцем до серця, передаючи тепло від однієї людини до іншої. І ми всі як підзаряджаємося один від одного. І так навчання в період війни, воно інше. Воно, безперечно, дуже змінилося. І я тоді скажу так, побувавши в Ізраїлі, а в Ізраїль ми поїхали завдяки Офісу Президента і Міністерства освіти і науки, які організували таку групу. Я була з колегами, я була не одна. Я була заступником міністра РУГу Вірою Борисівною, була з Юрієм з Луганщини, я була з Ольгою, директором департаменту міста Харкова, у якої немає кабінету, у якої ракета пролетіла над поверх вище над її квартирою, і вона і не може проживати сьогодні в своїй квартирі, але вона живе в своєму місті, вона працює з освітянами, і вона завжди на передовій освітнього фронту. Я була там зі своєю колегою з Тернопільщини, Сумщини, Львівщини. Я зараз боюся когось не назвати, але це була величезна група, яка поїхала до Ізраїлю. Ми шукали, дорогі наші українці, ми шукали шляхи, як же нам полегшити життя. Побачили багато цікавих речей,
Але перше, з чого почну. Ви знаєте, ми з вами, не маючи досвіду такого страшного, який має Ізраїль, багато десятиліть перебуваючи в війні, усі кроки робили так, як вони. Вони йшли у нас просто чисто інтуїтивно. Навіть, для прикладу, припинивши навчання, ми почали його відновлювати не з того, що ми от видали наказ і всі зібралися на перший урок. Ні, ми спочатку згуртовували спільноту, ми спочатку збирали людей дистанційно, очно, хто де знаходиться. Керівники кожного закладу спочатку збирали працівників. Потім ці колеги їхні, вчителі, вихователі, з'ясовували, де є діти, і гуртували уже групи в садочку або класи у школах. І на це у нас пішло, до речі, 2 тижні. Тобто перше правило, так, спершу встановлюємо контакт один з одним для того, аби могти, в принципі, проговорити про навчальний процес. Так, в Ізраїлі на це йде менше часу. Вони на це визначили у себе, це 3-4 дні. У нас на це пішло більше часу, бо наша війна, я не хочу, знаєте, образити, вона інша, вона зовсім інша. І та величезна кількість людей, які поїхали з міста, а маю вам сказати, перша наша статистика 14 березня, яку ми зібрали, у місті Києві перебувало фізично 21% дітей. Лише п'ята частина дітей перебувала в місті Києві. І нам потрібно було зрозуміти, в якому форматі ми виходимо на навчання. І коли почався ковід, ми всі, знаєте, тоді якось так стогнали, да що це таке, так тяжко. Але тепер ми точно знаємо, ковід – це було наше тренування для організації навчання по-іншому. Давайте одразу тут уточнимо. Тобто у березні це був 21%, так? Скільки зараз приблизно учнів фізично перебуває так. в Києві. І так, сьогодні за кордоном перебуває, це я зразу перекладаю відсотки, 30% дітей, ну, я можу назвати 58 тисяч, це така, знаєте, так. дуже хороша цифра, вона гучна, 30% дітей серед тих, які навчаються дистанційно, або за індивідуальною, або за сімейною формою. З них, ще раз повторюся, 30% – це ті діти, які за кордоном. Це дуже великий відсоток, 58 тисяч. Очно в Києві, із тих, хто є в Києві, безперечно, бо очно можуть ходити лише ті діти, які є в Києві, це десь відсотків 60. А в загальному, від загальної кількості дітей, це 40% дітей киян відвідують заклади освіти. Ви знаєте, ми помітили дуже цікаву тенденцію. Є такий приклад в Ізраїлі, в чому? Вони через 3 дні намагаються відновити освітній процес. Чому вони нам пояснили? Вони сказали, що коли відновлюються такі речі, поновлюються, які є традиційними, зрозумілими суспільству, і вони показують стабільність суспільства. Це вкрай важливо відновити освітній процес. Ми ж відновили його трошечки пізніше, але коли ми його відновили, ми робили це поетапно, зібравши дітей, і перший тиждень ми не проводили всі уроки. Ми проводили 2-3 уроки, бо ми отримували зворотній зв'язок від педагогів. По-перше, педагоги не всі були в Києві, а зворотній зв'язок був таким. Дуже легко збиралась початкова школа. Вони були усміхнені, вони більше такі були, раділи, спілкувалися. Дуже складно було з підлітками. Підлітки закрилися в собі, і спочатку оцей тиждень він робив: «Де ти? Що з тобою? Що з твоїм однокласником? Чи давно ви спілкувалися?» І оце був такий тиждень налаштування психологічних струнок, зв'язків у колективі зрозумілому. І те, що ми відновили навчання, і, повірте, його було нелегко відновлювати, бо ми ще займалися мобілізаційними заходами, і в місті Києві жодна школа не стояла порожня, бо вона приймала громаду до себе. Ми стали осередками громади, і як директор департаменту я десь бурчала, як ми їх відремонтували, ми стільки зробили, а поїхавши в Ізраїль, я побачила, що там школа завжди осередок для громади. Всі біжать туди, і дорослі, і малі, бо це те приміщення, якому найбільше довіряють. Ми
так багато говорили про те, що школа має бути частиною громади, і в рамках в тому числі і педагогіки партнерства, пригадуєте, ми так багато казали, що вона має не просто навчати, а туди вона має бути таким, знаєте, центром динамічного життя. Діти мають включатися, батьки мають включатися, мають бути проекти для міста, для села, для району. Але ось, бачите, з війною, напевно, ці всі питання легше тепер обговорювати, тому що всі розуміють, наскільки насправді важлива школа. Вже це зрозуміло під час ковіду. Я пам'ятаю, батьки одразу оцінили, як, наскільки важлива школа зараз додатково. Олена Григорівна, ми вже почали говорити про те, що ізраїльський досвід каже, що спершу потрібно налагодити контакти. Так, по-друге, треба намагатися максимально оперативно відновити навчання, тому що це звична рутина. Це звичні правила, звичний ритм для батьків і для і дітей. І це заспокоює суспільство. І це дає йому рівновагу. Гаразд. Що ще з такого, що ви побачили в Ізраїлі, що варто було би нам використовувати тут, чого ще немає? Або, можливо, ми вже це робимо просто якось по-іншому? Ви знаєте, ми побачили це все, і разом з моїми колегами над цим дуже багато зараз працює міністерство. Ми маємо, але ми не маємо в такому уже відпрацьованому механізмі, який є в Ізраїлі. Так, для прикладу, у них дуже потужна психологічна служба. І ця психологічна служба, вона йде від закладу, від психолога садочка, школи, до психолога, який є таким керуючим центром при міністерствах і не тільки освіти. Тут і Міністерство освіти, і Міністерство соціальної політики, тут і Міністерство охорони здоров'я, тут і, ну, називаємо це так, ДСНС. Ну, я прикладаю на наші назви, тому що у них трошечки інші назви. Це така потужна команда, яка кожна працює за своїм напрямом. Да? Внизу виявили якусь проблему, і потім її понесли за певними спеціальностями, в тому числі, наприклад, якщо я говорю Міністерство охорони здоров'я, це вже тоді, коли починаються психічні розлади. А ми маємо розуміти, що ми всі перебуваємо, ну, сьогодні в такій певній травмі, і тут не треба цього соромитися. І Ізраїль над цим працює дуже давно, не перший рік, і вони говорять так. В таких ситуаціях надзвичайних, бо вони розглядають надзвичайні ситуації не тільки як війна, це може бути якесь стихійне лихо. В таких надзвичайних ситуаціях дуже важливо стабілізувати нервову систему кожної людини і допомогти кожній людині. До речі, вони дуже багато зараз роблять в цьому напряму у нас в країні. А який там підхід використовується? Тобто на рівні кожної школи має бути психолог, який надає допомогу? Чи це просто, знаєте, як обов'язковий курс до медичної допомоги, також обов'язковий курс першої психологічної чи просто психологічної допомоги? У них є все. Mm-hmm. Ви розумієте, це ціла система. От коли я вам називаю, які беруть участь, які організації, бо я ще не назвала, у них є дуже багато громадських організацій спрямування або медичного, або психологічного, або педагогічного. Вони об'єднуються всі в цій роботі. Там немає когось одного, що хтось робить, а хтось його поганяє. Ні, це системна робота. І вона, можна сказати, знизу до гори або згори до низу. Тобто і на рівні школи є і психолог, і всі вчителі знають, як стабілізувати стан дітей. Не можу сказати, що всі вчителі знають, тому що для того є психолог, бо він є людиною, яка вчить. Але, от, до речі, ви сказали дуже таку цікаву річ, всі вчителі знають. Ще одна дуже цікава у них практика. Наприклад, у них починається перед навчальним днем відбулася якась надзвичайна ситуація. Для прикладу. А вони зібралися вже з дітьми в школу або в садочок. Спочатку збирається колектив окремо. Виступає і з колективом працює психолог, бо ця подія відбулася до початку освітнього процесу. І перше, що має зробити психолог, це провести роботу з педагогічним колективом, щоб педагоги більш заспокоєні, в спокійному стані пішли до дітей. Ми поставили питання, а якщо вже прозвучав дзвінок на урок, ну, як ви можете так бути? Нам відповіли, людина, яка йде до дітей, має бути врівноваженою. Перше, заспокоїти. Друге, це розказати, пояснити, як вихователі, вчителі, зараз прийшовши до дітей, мають пояснити те, що відбулося.
Бо світ сучасний, він не тримається лише на тому слові, яке несе вчитель. Він є в гаджетах, але вчитель має прийти і пояснити дітям і зняти те навантаження психологічне, яке вони отримали. У разі, якщо вчитель, спочатку психолог, спілкуючись з вчителями, побачив або вихователями, у кого високу тривожність, він не пускає до дітей. Він продовжує працювати з цим дорослим. А у разі, якщо вчитель прийшов і побачив, що серед дітей щось не так, вчитель говорить психологу, і психолог працює далі з дитиною. А хто йде до дітей, якщо вчителя треба довго з тебе дізнати? Я ставила ці питання, я казала, господи, поки ж, якщо ми о 9:30, зараз ми о 8:30, зараз ми о 9:00 починаємо навчання, не прийшли, то хто за ними дивиться на перерві? Хто дивиться, щоб вони не бігали, щоб все було слава тобі, Господи? Якщо я черговий вчитель, то як бути далі? Я думаю, що, напевно, в Ізраїлі такої проблеми немає. Вони подивились на мене, якось дивно. Так? Да, здивовано, я слово підбирала, трошки здивована. І вони сказали, що почуйте, будь ласка, нас. Головне, щоб доросла людина, яка йде до дітей, була психологічно врівноваженою. Нам-то ще багато працювати? Тому що... І ви знаєте, ми маємо дуже багато з того, про що вони говорили. Но нам потрібно це об'єднання. До речі, наша група, яка повернулася з Ізраїлю, ми не просто повернулися, а кожен з нас тепер дає якісь там свої пропозиції, свої бачення. Ми залишилися в одній групі, було дуже багато цікавих людей, були громадські представники громадських організацій. І тепер, обмінюючись між собою, кожен шукає свій шлях. Бо ми, Україна, єдина країна, але у нас у кожного, знаєте, от як в Києві, в кожному районі є якісь свої особливості, а так в Україні в кожному регіоні є свої особливості. І ми теж їх проговорювали. Львівщина, Тернопільщина, Сумщина. Ми ж відрізняємось сьогодні. Абсолютно. І ситуація зараз абсолютно так. Різна. Тобто спосіб реагування і потреби в психологічній підтримці, напевно, все-таки на Сумщині, Харківщині, Миколаївщині значно більше, ніж, приміром, в тих районах, де не ведуться активні бойові дії, де є ризик ракетних обстрілів, але, тим не менше, все одно ситуація значно спокійніша. Ви праві. Скажіть, будь ласка, чи от ви проаналізували вже, так, і я так почула те, що ми правильно робили, так? Тобто вже зрозуміло, що ми інтуїтивно знали, як варто робити. Чи є у вас розуміння того, що ми зараз робимо неправильно? Тобто, що варто змінити з досвіду Ізраїлю, що не потрібно або важливе, а у нас, наприклад, цього немає? Ви знаєте, у нас перше, от що дуже захотілося, це об'єднати оці всі служби, психологічну службу. Нам дуже потрібно працювати над цим єднанням, яке допоможе нам, українцям, психологічно врівноважитися. Бо війна ще триває і, на жаль, втрати ми маємо. Друге, от з того, що ми побачили, ви знаєте, на багато питань вони не мали відповідей, бо їхня війна, як я сказала на початку, вона інша. Для прикладу, я поставила питання, скажіть, будь ласка, що ви робите? Почався освітній процес, і тут приходить повідомлення про замінування. Ви виходите з дітьми на вулицю, з садочка, зі школи, і тут приходить сигнал «повітряна тривога». Що ви робите в таких ситуаціях? Вони сказали, ви знаєте, у нас таких ситуацій не буває. Ми не зустрічалися з такими ситуаціями. І це показало, що наш досвід, він, знаєте, на жаль, він сумний, але це досвід, який буде, у нас будуть потім обмінюватися досвідом і вивчати наші правила. І оце наштовхнуло на те, що нам треба розписати свої правила життя в своїй воєнній ситуації, над чим ми, повернувшись, почали працювати. Тепер щодо освітнього процесу. Він теж, так само в Ізраїлі, він на різних рівнях небезпеки виходить в різний формат. Вони теж це дають. Але вони, чому я сказала про правила, чітко розділили рівні небезпеки, як ми їх ділили при ковіді. На зелений, червоний, жовтий, помаранчевий і червоний. Ми для себе в Києві це вже теж розробили і розглянули, і будемо пропонувати як рамкові пропозиції. Чому як рамкові? Бо сам Київ, я ж вам сказала, 10 районів абсолютно різне життя, 420 шкіл, яких зовсім абсолютно за розміром, за педагогічним колективом, кожен має свої особливості. Тому тут треба теж чітко окреслити собі правила, за якими
зручно жити суспільству. Але ворог додає нам постійних викликів, яких ми, українці, звичайно, стаємо міцно, беремо один одного за руку, але цих... І долаємо. Да, і долаємо. Але нас, ми не лежимо на дивані і не очікуємо, що щось паде нам з неба, але ці виклики, вони перебудовують постійно наш освітній процес. Коли ви на початку сказали про знаннєві втрати, я би хотіла, щоб ті, хто нас буде слухати, зрозуміли правильно. Я скажу так, можливі знаннєві втрати, бо їх дуже складно обрахувати. Але все-таки хочу підкреслити, що у нас сьогодні дійсно освітній фронт. В чому ці знаннєві можуть бути втрати? За першу чверть ми прорахували, скільки було оголошено повітряних тривог під час навчання в першу половину дня. Лише першу половину дня ми прорахували. Так, і скільки? І ми розділили їх за рівнями навчання. Mm-hmm. Перший рівень, другий рівень, третій рівень. Так от, на першому рівні, за нашими підрахунками, за першу чверть лише було втрачено 973 хвилини. За першим рівнем це мається на увазі початкова школа, початкова правильно? Школа, так. Mm-hmm. Да. Ну, уточнюємо, да. Початкова школа, перший, четвертий клас. Ми брали тільки 4 уроки, ми не брали навіть 5-й урок. Що це означає? Уроків не було? Ні. Це не означає, що уроків не було в вересні або в жовтні. Уроки були, вони проводилися, але вони переривалися. І діти йшли в укриття. І тут треба теж віддати, бути більш правдивими і розуміти, що в вересень ми вчилися ходити в укриття. Коли ми приходили в укриття, ми вчили дітей, що це не територія страху, а ще це територія убезпечення, а в подальшому це територія розвитку. Ми будемо тут далі навчатися. В жовтні ми вже до цього прийшли, і вже діти... Ми бачили, дуже багато висилали керівники закладів або виставляли, де діти співають пісні, калину, роблять руханку під пісню Світлани Ройс. Так, прямуй до укриття. Так, прямуй до укриття. І в деяких школах навіть сигнал повітряної тривоги встановили саме зі словами Світлани Ройс. І діти з танцями вже почали йти до укриття. Це говорить про те, що ми зняли оцей страх, бо дуже багато дітей, повірте, на жаль, побували в різних ситуаціях за цей період до 1 вересня, і у багатьох відбулися психологічне навантаження величезне, і дуже було потрібно дитину витягнути з цього. Так от... Я вас переб'ю, я просто пам'ятаю, що мені хотілося, що Світлана також, їй дуже хотілося, щоб сигнал повітряної тривоги сприймався не як щось страшне, а от пам'ятаєте, як там, коли тривогу чуєш, це ЗСУ працює. Так, ЗСУ працює. От діти точно знають, ЗСУ так. працює, а я ще коли зустрічалася з керівниками садків і шкіл, то одна директор говорить, ви знаєте, ми коли, от повітряна тривога, а вийшла так, що дитина заснула, ми підходимо і говоримо, вставай, а каже, те маля відкриває очі, каже, все, тлівого, і швидко збирається. І вже, розумієте, немає такого страху, немає переляканості. Ще одне, що я взяла з Ізраїля, там батьки дуже довіряють школі. Як тільки можна відновити освітній процес, вони зразу дітей віддають у садки і школи. І ще й тому, окрім того, що вони хочуть сталої дії навчання дітей, ще й тому, що вони говорять, що це найбезпечніше місце, бо там є люди, які знають дітей, які їх беруть за руку, які зразу їх ведуть безпечно на безпечну територію. Які знають протокол і чітко дотримуються цього протоколу дій, це означає, що дитина буде в безпеці. Так. І це теж дуже важливо. І це теж підтвердження. Підтвердженням цього можу назвати. На початку вересні у нас до шкіл очно прийшло 90 тисяч дітей. Уже на початку жовтня у нас було 110 тисяч, постійно додавалося. Звичайно, 10 жовтня і та страшна подія, яка відбулася в Києві, вона дала хвилю спаду дітей, відвідування шкіл, але це відбулося, я вам так скажу, буквально таки на 3-4 дні.
ходило десь 72 тисячі дітей до шкіл, бо ми щотижня збираємо цю інформацію. Сьогодні це вже 115 тисяч, і ця кількість збільшується, і багато батьків говорить про те, що нам так зрозуміліше, коли дитина в безпеці. 115 тисяч, давайте так, щоб нас всі зрозуміли, це з якої кількості, тобто в Києві навчається... Ви знаєте, тут треба сказати, з якої кількості присутніх у Києві. Так. То якщо ми візьмемо 115 тисяч із загальної кількості, яка ще є на дистанційному навчанні, але сказати, що воно зовсім дистанційне, там дистанційно змішане, де можуть тижнями приходити, або по два тижні ходити дистанційно, або очно, то тих дітей залишається, так, щоб я зараз точно сказала, 101 тисяча. От і 58 тисяч за кордоном. Так. І 58 тисяч сьогодні знаходиться за кордоном. То повернемося до освітнього процесу. Можливі втрати. Можливі. Бо переривання уроку для дитини, для вчителя. Вчитель тільки почав пояснювати тему. Ти перериваєш, ти йдеш в укриття. Там ти знаходишся з дітьми. Вересень знайомили з укриттями. Значить, звикли вже до цього життя. Це є переривання і розумової діяльності дитини. І ми маємо це визнати. Ви кажете, можливі втрати. Мені здається, тут вже треба говорити про освітні втрати. Просто ми не знаємо, в якій кількості і який масштаб цих освітніх втрат. Тобто так. Вони точно є, просто ми не можемо сказати, ось ці 900 з лишнім годин. Це от скільки? Це півроку навчання, рік навчання, тиждень? Ні, це не годин, це хвилин. Це хвилин. І в загальному, якщо взяти по 4 уроки на день, то це виливається в першому класі, бо там менша тривалість уроку, півтора тижня навчальних за першу чверть. До речі, я говорила з однією своєю знайомою другом, і ми говорили на цю тему. Мені дуже не хочеться, щоб це використали якісь популісти і про це кричали, але маю сказати, що має бути людина, коли яка повинна сказати суспільству. Шановне суспільство, хочемо ми того чи не хочемо? Вчителі сьогодні роблять величезну справу, дуже непросту. Навіть перериваючи уроки, вони продовжують навчати дітей, але ми повинні розуміти, що ці втрати є, і вони накопичуються. І що додається до цих втрат? Ну, коли ми чітко розуміли, що от є школи, які навчають вже і очно, і дистанційно змішаний формат, назвемо його так. І тут жовтень приходить, коли вимикається світло, коли вимикається інтернет, і коли дитина, яка була на дистанційному навчанні, вона пропадає з уроку. Так. Ті, хто в класі, вони продовжують бути на уроці, а та дитина пропадає. Так, вчитель міг записати цей урок, він міг його викласти в загальній групі. Я не буду говорити про те, що зобов'язаний він це робити, не зобов'язаний. Я не хочу сперечатися з законодавством, бо я маю сказати так, на фронті наші вояки і дівчата, і хлопці, які сьогодні прибувають, вони не рахують свої години, скільки вони були на передовій, їм ніхто не влаштовує вихідні дні, і у них немає додаткових годин відпочинку. Тому сьогодні, коли триває війна повномасштабна, нам не варто ділитися, хто, коли, скільки має викладати або готуватися до уроків. Просто ми маємо все робити посильно. І у вчителя сьогодні робота вкрай складна, тому що ти можеш готуватися до уроку, зробити прекрасну презентацію, яку ти запланував показати в дистанційному форматі, і тут в тебе не світло, не інтернету, і ти нікуди не можеш це включити, і ти тільки пізно ввечері зміг приєднатися до інтернету і закинути в групу, а дитина в той момент, яка мала отримати той урок від вчителя, у неї відключився інтернет, і дитина не змогла цього побачити не ввечері, не вранці, а далі йде нова тема. Тому ми маємо чітко усвідомлювати, що втрати ми будемо мати. Як їх підрахувати? Це серйозне дуже питання. Їх треба нам буде підраховувати. Ми переможемо. Ми однозначно переможемо. Я в цьому не сумніваюся ні однієї хвилинки. Але ми маємо і підтягнути, допомогти, підтримати, не підтягнути, підтримати своїх дітей. І на зустрічах з директорами шкіл від одного дуже досвідченого, шанованого директора, він, знаєте, виніс таку пропозицію, каже, Олена Григорівна, а що, як нам зробити такий
компенсаторний рік навчання. Ви знаєте, в чому проблема? Ми, українці, перше, ми дуже любимо класичні знання, що б ніхто не говорив, але ми дуже любимо наукові класичні знання. І друге, ми край боїмося негативних залишатись оцінок. Залишатись на ще один рік. А залишитися ще на один рік, нам здається, що це просто жах жахливий. Катастрофа. А тут ще накладається воєнна економіка, бо додатковий рік навчання – це шалені кошти, повірте. Абсолютно. Дуже так. великі кошти. Так. А потім давайте дивитися з точки зору дитини. Чи всім він потрібен? Ні. Але чи він потрібен? Потрібен. І як його тоді... Ми не маємо говорити про другорічництво. Я б звернулася, от сказала б дуже відкрито і чесно, і я не боюся бути битою за це. Нам потрібно буде виміряти знання дитини, і ми, як освітяни, можемо тільки порадити батькам, взяти компенсаторний рік чи ні. Але ми зможемо це порадити тільки тоді, коли ми, як українці, припинимо жити в воєнній економіці, і коли ми зрозуміємо, що ми можемо фінансово осилити це, бо вчителі це осилять, вони відпрацюють з дітьми. І на якому етапі це потрібно? Бо коли ми з колегами спілкувалися, ну, вийшла така думка, давайте додатковий 12 клас. А тоді в мене постає питання, а якщо дитина потребує компенсації за початкову школу або за середню школу, то для чого затягувати до 12 класу? І чи варто це робити? А як зрозуміти, що дитина потребує компенсації? Ну і зрештою вони можуть потребувати невеликої компенсації. Тобто є звичайно. Діти, які дуже успішно навчаються навіть в цей час. А є... За невелику компенсацію, тому і вийшов лист департаменту освіти, бо ми вже відчули. Відчули те, що ми оці от переривання, вони впливають на вчителів, вони не дають можливість вчителеві викласти тему, вони не дають дитині опанувати тему до кінця. Оця ось переривання не тільки на тривогу, а з електрикою, з інтернетом. І тому і вийшов лист департаменту освіти, де перше, що ми попросили, це проводити психологічні п'ятихвилинки. Це виходило з досвіду Ізраїля, і це не для того, щоб, ну, я прочитала просто декілька повідомлень. Одна явно вчителька написала, це як в Радянському Союзі проводити зарядку. Ні, любі мої колеги, ніякої зарядки. І психологічна п'ятихвилинка – це може просто бути чашечка чаю перед початком уроків, бо поки ви їхали на роботу, могла статися повітряна тривога, вас попросили вийти з тролейбуса, а вам треба якось добиратися, і вам залишилося, наприклад, 2 зупинки, і ви під дощем, під зонтом. Ці 2 зупинки прийшли, і ви прийшли першими на роботу, бо решта ваших колег не доїхала. Тому це не для цього. Це для того, щоб ми, як люди, утримали свою психологічну систему. А друга була рекомендація – це на осінніх канікулах зробити індивідуальні і групові заняття, щоб… Наздогнати програму. Можливо, і заповнити ці програми. Можливо, я боюся цих слів наздогнати, бо ці слова вийшли, знаєте, з того життя, і тоді вони дуже лякають, щоб підтримати дитину. От компенсаторний рік, підтримати знаннєву дитину. Ось нам сьогодні потрібні такі знання, і не треба їх боятися, бо втрати вони є в багатьох галузях. Так, і треба просто визнати це, подивитися фактам, скажімо так, в обличчя, визнати, що так у нас це є, і треба з цим працювати, оскільки ми хочемо мати правдиву освіту, правдиву науку і працювати на якість, а не на імітацію. Так? Якщо ми говоримо про академічні знання, які ми всі любимо, це правда, то ці прогалини потрібно заповнювати. А я тільки додам до історії про п'ятихвилинку зарядки. Це стійкість. Стрес у нас дуже тілесний. Усі психологи про це говорять. Чашечка чаю, вдумливе пиття або невеличкі розтяжки – це вже те, що працює на стійкість вчителя. І повертаємось до того, про що ви починали говорити на самому початку. Не йдемо до дітей, якщо ми не є стійкими, впевненими і ресурсними. І врівноваженими. Тому так. Це така хвилинка для того, щоб зібратися з думками і могти рухатися далі, тому що роботи з дітьми – це дуже складно і дуже важко. Знаєте, що ще є в Ізраїлі? Там не бояться піти до психолога.
цього нам до цього. Цього немає, немає такого страху, і це нормально. Розумієте? Ми навіть коли дорогі українці зустрічаємося один з одним як подруги, да, ми ж психологічно розвантажуємося, ми займаємося тим самим. Психолог – це не потрапити в лікарню. Да? Психолог – це зовсім інше. Це виговоритися. От те, що робили в вересні, в березні наші вчителі, коли збирали дітей, виговорювалися. Ви де? Ви як? Були вчителі, у яких був крик душі, які знаходили ледь-ледь десь зв'язок і говорили, я в підвалі, ми не виходимо, ми боїмося. У нас були різні ситуації. І коли вперше колективи теж зібралися, перше, що вони робили, вони обнімалися. Вони обнімалися, вони плакали, вони бачили один одного, вони були щасливими. Бо кожен за ці 3 місяці, тоді перші 3 місяці пройшов свій шлях, і він був дуже непростий. Повернемося до канікул. Поки що ми компенсаторно можемо працювати на канікулах. От зимові канікули ми також пропонуємо для цього, але це будуть робити кожен колектив окремо. Бо наше законодавство, воно стало дуже таким, знаєте, м'яким, називаємо його так. Воно дало дуже багато свободи. Одна з таких свобод – це академічна свобода. І це теж десь правильно, бо кожен колектив має вивчити, на якому рівні він відчуває, дітям чогось не вистачає. І тільки от для цієї категорії дітей треба працювати. Бо коли ми проводили дослідження, а ми їх проводили кожен рік, перші 2 роки ковіду, опитування вчителів, батьків, дітей, як вони справлялися зі своїми труднощами при тому масовому дистанційному навчанні, коли всі пішли в одне навчання, всім все було зрозуміло. Спочатку було очно, потім всі різко в дистанційне. Вони нам розказали, ми для себе з'ясували, що приблизно 9-10% дітей це дистанційне навчання дуже підходить. Так. І батьки вирішили від нього не відходити. І це нормально. Далі, що ми побачили, і ми це, до речі, побачили в нашому серпневому опитуванні дітей, як вони пройшли попередній навчальний рік, коли вони завершували, чого їм не вистачало, з якими предметами найскладніше було справлятися самостійно, та ще ж додайте стрес війни, природничо-математичний цикл. Діти всі сказали, що з природничим математичним циклом опитані, ну, ті, хто захотів взяти участь, а повірте, у нас більше 100 000 взяли разом і вчителів, і дітей, і батьків. Найбільша категорія – це була батьків і дітей. Природничо-математичний цикл потребує більшого спілкування з учителем, і ми цього розуміємо. Тому ми будемо, по-перше, ми подовжили канікули. Це теж в період війни має величезне значення. І це ж, я б це назвала таким психологічним моментом. І ми вважаємо, що перші тижні канікул там, де припадають, в тому числі, і нехай ніхто не образиться різдвяні свята, бо це світлі дні. Світлі дні, які чекає кожна родина. І вони дуже важливі для кожного, і кожна людина повинна отримати свою психологічну компенсацію. Це спілкування з рідними і можливість не таке напруження, яке зараз випало на вчителів, на роботі. Але другу половину цих канікул, бо вони будуть до 27 січня, ми попросили зробити в режимі березня. Попросили, чому я кажу попросили, ми можемо тільки рекомендувати, ми можемо лише просити. А ми спілкувалися з керівниками шкіл міста Києва, попросили, сказали, виведіть або окремі предмети, або окремі групи, або окремих дітей. Бо ми зараз з вами заходимо в другу половину навчального року, де наближається зовнішнє незалежне оцінювання. І де наші випускники, які... Закінчивши 10 клас, не забуваємо лютий, березень, травень. І тепер, зайшовши в 11 клас, в такий складний, дуже складний навчальний рік, мають скласти ЗНО. Олена Григорівна, а ви рекомендуєте, давайте поставлю таке, знаєте, запитання, впевнена, що вчителів воно буде і директорів буде цікавити. Це означає, що ці години будуть оплачуватися якось додатково, ті, які вчителі будуть витрачати на додаткові заняття, на підготовку дітей до ЗНО, скажімо, якщо я правильно розумію, що йдеться в тому числі про підтримку випускників. Я не можу сказати вам про додаткові заняття,
бо я зараз не про них говорила. Друга половина канікул ми пропонуємо проводити групові заняття або консультації. Це в рамках оплати заробітної плати педагогічних працівників, тому що канікули – це не відпустка. Кожен вчитель, він ходить на роботу, а тут окремі вчителі за рішенням педагогічної ради і за потреби, яку побачить педагогічна рада в своєму закладі, визначить, хто, можливо, буде проводити такі заняття, в якій кількості це буде. Якось, до речі, одна мама мені сказала, от да, у нас були на осінніх канікулах, але це були діти з декількох класів. Я кажу, це можливо, тому що якщо в школі на паралелі 2-3 класи, а фізику потребують тільки там з усіх трьох класів там 15 або 10 дітей, це нормально, якщо вчитель проводить одне заняття, а не проводить їх три. Бо він з цією групою може провести три класнючих заняття замість того, щоб в кожній групі по 5 дітей повторюватися. Це перше. Друге, те, що ви говорите, що ми просимо для старшокласників, особливо на 11 класи, звернути увагу, так було і при ковіді. Ми завжди просили в другій половині року звертати увагу на випускників. До випускників належать 4, 9 і 11 класи. Як можна звернути увагу? У більшості на очне навчання в місті Києві ходять діти початкових класів, або там середніх, але менші середні класи. Чому так? Бо не всі укриття вміщують повністю дітей. Це залежить від місткості укриттів. Але кожна п'ята школа в місті Києві працює в дві зміни. В другу зміну приходять старшокласники. Зараз день дуже темний, і нам треба зекономити електроенергію, тому ми попросили, якщо старшокласники приходять в другій половині дня, то залиште на очне навчання цикл предметів саме природничо-математичний. Для того, щоб дитині було легше. Про це ми просимо і в другому семестрі. Звичайно, ми не можемо нав'язувати свою думку. Можна вибудувати уроки таким чином, а це вміють робити у нас директори, і вам варто було поспілкуватися з ними. Це в нас в планах. Да, але директори зараз такі зайняті, що от коли їх висмотриш, вони кажуть, почекайте, в нас тут пункти незламності, ми про них ще поговоримо. Так, Так от, вони вже вміють це робити, вони вміють навіть з декількох випускних класів, 9-х, 11-х, створити такі групки, де вони розводять на цикл предметів саме на очне навчання ті, які потрібні дитині при складанні ЗНО. Бо це може бути і не природничо-математичний цикл, це може бути інший, але дитина потребує цього. До речі, одна з ідей Міністерства освіти, яка мені дуже подобається, це створення освітніх хабів. Це ті хаби, які, по суті, і будуть виконувати компенсаторну функцію знаннєву, де дитина зможе отримати компенсацію за втрачене. Це дуже важливі речі. Тому підкреслю, ніякого перенавантаження, яке призведе до підвищень, до понаднормової роботи безоплатно. Ні, ми цього не передбачаємо. Ми просимо в нормах оплати і можливостей розкладу, і зважаючи на те, що світло не є стабільним, інтернет не є стабільним, все-таки робити ось такі зустрічі, коли створити такі розклади, не зустрічі і уроки, де діти зможуть приходити і спілкуватися з учителем. Ну і треба розуміти, що також дітей треба не сильно перевантажувати, тому що їм також треба дати можливість відпочити, враховуючи стрес, а діти також страждають не тільки дорослі, та діти особливо страждають і від тривог, і від ракетних обстрілів, і від всього, тобто їм також потрібно більше часу на відновлення. Я вже почула, що міська рада має, місто має вже план по компенсаторним таким механізмам, це навчання під час канікул. Так, якщо будуть хаби, зокрема, в місті Києві, тобто це будуть локації, в яких діти можуть прийти і отримати додаткові заняття, додаткову підтримку, можливо, ще щось місто планує для того, щоб компенсувати ці втрати, які, в принципі, ми розуміємо все одно, що вони вже є. Зараз місто, ми працюємо над доповненням нашого регламенту. Свого часу ми створили ковідний регламент про те, як повернутися в заклад після того, як ковід
нібито буде вважатися послабленим. Назвемо так, не скасованим, бо його не можна було тоді скасувати, але коли він буде послаблений. Бо до цього нам здавалося, ну як грип, коли вже закривались ми на карантин, так і видим після грипу. А коли ми сіли і задумалися, то нам прийшлося навіть вивчити досвід Кореї, Південної Кореї та Китаю, як вони повертали дітей до закладів освіти, шкіл і садочків. Тут, взявши досвід Ізраїлю, взявши досвід наших колег з Донеччини, з Донецької області, ми розписали для себе певні кроки, як відновлювати навчання, освітній процес у період воєнного часу. Це дуже важливо. Для чого? Бо ми віримо в перемогу ЗСУ. Однозначно, ми віримо в переможний мир, іншого нам не потрібно. Але все-таки ми отримали такий досвід, який ми маємо зафіксувати. Ми повинні розуміти, що нам робити в надзвичайних ситуаціях. І отже, наш регламент, який був тільки ковідний, тепер ще доповнюється окремим розділом робота закладів освіти в воєнний період. Ми теж його винесемо на обговорення з освітянами, бо дуже, от ми коли спілкуємося з колегами, вони говорять, слухайте, хочеться зрозумілих правил. Зрозуміло, що кожен потім відпрацює це правило у себе в педагогічному колективі, але хочеться дати зрозумілі правила і алгоритми дій. Хоча ми часто і густо отримуємо критику за ці алгоритми. Ну, для прикладу, торбинка тривожна була сприйнята суспільством позитивно. А коли ми дали алгоритм дій, як діяти, якщо повітряна тривога була оголошена до початку освітнього процесу, ой, ми тут отримали. Але скажу, що ми ж в певних моментах ще багато замовчуємо. Бо між собою, коли ми проговорювали цей алгоритм дій, ми думали, що ми давайте напишемо, що якщо повітряна тривога була оголошена до 7 ранку. І тому там говорилося, що всі залишаються на місцях і всі переходять в дистанційний формат. А потім, ну, ми ж збираємося завжди групкою у себе в департаменті, і один одного, як ви говорите, а в чому недолік? І от колеги говорять, добре, а буде 7.05. Я якраз хотіла сказати, а буде 7.05 або 7.10. І тому ми уникли показника часу. І як тільки ми уникли показника часу, ми отримали інші зауваження. А якщо 8.05 дитина дійшла зі школи? І ми почали пояснювати, що люди, це як при ковіді, це рамка. Ви розумієте? От зроблена така рамка, а ви її допрацюєте. Тут треба відчувати. І ви повинні розуміти, ця ситуація вас влаштовує, не влаштовує. Але зробіть правильно і грамотно. Розширте те, що дали ми. І було дуже багато керівників, які писали, Олена Григорівна, а ми ще доповнили ось цим, а ми це затвердили педагогічною і батьківською радою. Значить, ми дали людям поштовх для думки. І це дуже правильно. Знаєте, в мене є таке питання, напевно, воно смішне може видаватись, так? Але скажіть от чесно, як директори кажуть? Вони кажуть, діти, коли спускаються в укриття, от вони вчаться, чи вони насправді не вчаться? Чи вони думають, чи це такий, знаєте, спосіб перепочити від навчання? Що відбувається безпосередньо в укриттях? Тому що ми все-таки вважаємо, що там має продовжуватися навчання, так? Тобто безперервний навчальний процес. Якщо тривога 5 годин, от 5 годин вони просто повністю випали, і потім що? Школа, вони дають, школи дають дітям цей матеріал на додаткове опанування. Що відбувається насправді? Ви знаєте, ви запитали про приміщення. Я, до речі, пропонувала навіть колегам, кажу, давайте укриття називати нульовим поверхом. Ми можна з вами отримали бонус. Тепер в кожній школі є нульовий поверх. Ну, у нас є невеличка кількість шкіл, де їх немає, тому вони або частина уклала угоду з сусідніми приміщеннями, кудись водять дітей, або є такі школи, які були вимушені, їх небагато, вийти на чисту дистанційку у зв'язку з тим, що ну, просто немає підвального приміщення. Маємо одну школу, яка побудована на річці Любідь, і якщо туди почати рити, ну, то придеться в аквалангах проводити уроки. Ви запитали про приміщення, але ж все залежить від людини. Повернувся до початку, до вересня, коли ми вчили дітей заходити в укриття, не боятися цього, і це робили хто? Вчителі. Вчителі теж люди.
І коли ти ведеш урок, а потім ти його перервав, спустився в укриття, і тут ще постає питання, наскільки розділено на простори, бо я дуже не люблю і сварюся страшенно, я, звичайно, ну, така, знаєте, я не права, я не маю сваритися, але я сварюся, коли стільці виставили під стіною, отак вони стоять так кучненько під стіною, ці стільці. Я кажу, і що, ви хочете мені сказати, що дитина 2 години просидить на цих стільцях, де ваші карімати? От, і мені починають розказувати про проблеми, що не така підлога, не можна вкласти карімат або що ще інше. Все залежить від людини і особистості вчителя. І вчитель, як людина, має право теж на свою тривожність. І якщо вчитель опинився в підвалі, і навколо багато дітей, і є якась тривожність, йому складно буде налаштувати на урок. Але повірте, що в більшості вже ми і це українці подолали. Уже спускаються, і урок продовжується. Так, він може не продовжуватися в тому розумінні, як ми звикли, бо якщо ми перервали контрольну роботу і залишили зошити на горі, то вже ж контрольна робота не пройде. Але якщо це співи, ми можемо заспівати. Якщо це малювання, ми можемо продовжити малювати. Тому тут теж все дуже невідносно, і тут потрібна величезна робота психолога. А давайте будемо щирими, психологи нам не завжди вистачало в закладах освіти. Ще і до тут, війни. Ще до зараз війни. Їх особливо не вистачає. І от ви поставили питання на початку, чи кожен вчитель володіє цим. Скажу про себе. Я як вчитель, коли вчилася бути вчителем, я вивчала психологію. Безперечно, без психології, в тому числі психологію дитини. Але це ж не спеціальність вузька, де ти вчишся не тільки психологію, як, знаєте, для загального розвитку, хоч це було, ну, більш серйозно, як педагог, але все рівно я це не є моєю професією. Тому ось такі тренінги, навчання для підтримки дитини, для підтримки самого себе. Часто і густо згадую той мультфільм, коли я була маленька, про Мюнхгаузена, який витягував себе з болота, за волосся. Я постійно думала, боже, який дурний мультфільм, ой, господи, вибачте, який не дуже, ну, дія дивна, ну, що це таке, людина як тягне. Як це можливо, закони як фізики? Як це можна, да, витягнути себе за волосся, з болота, боже, яка дивна людина. Але тепер маю вам сказати, нам всім треба витягувати себе з якоїсь депресії, з якоїсь навали, яка може на тебе навалитися, бо ти почув те, чого тобі б не хотілося, бо ти хочеш перемоги завтра. А вона, ну да, ти на неї працюєш, але вона ще не прийшла, ти ще не допрацював на неї. Тому це залежить від нас, людей. І повірте нам, ще всім нелегко. Це правда, але ми вже довели, що ми можемо робити такі речі, які, знаєте, як жартують. Відмінили закони фізики. Та ми, звісно, їх, ну, їх неможливо відмінити, але ми, українці, творять, ну, чудеса. Тепер я цей мультфільм точно розумію. Так, так, так. Пані Олено, 2 питання, які я ще хочу сьогодні з вами проговорити. Скажіть, яким чином, як поява в школах пунктів незламності вплинула на навчальний процес? І чи внесли вже зміни в ті регламенти, які передбачали порядок дій під час повітряної тривоги? Тому що я добре пам'ятаю, що коли оголошується повітряна тривога, двері в школу зачиняються, всі спускаються в укриття. Це означає, що ніхто ззовні туди не може зайти. А водночас з відкриттям пунктів незламності в школах тепер це все інакше. Що, як ці правила і вимоги тепер співпадають, як вони корелюються, що відбувається в школах? Ну, повернуся до Ізраїля, бо там школа є центром для громади. І скажемо, що у нас школа теж стається центром для громади, центром підтримки громади в тяжку хвилину. Ми навіть для себе, освітяни, сіли і розписали, як же можна було б розмежувати, самі розписали, якщо вже так сталося, що громада вирішила, що
пункти, я би в Києві їх все-таки назвала обігріву, а не незламності сьогодні ще. Незламності вони стануть на червоному рівні. Не вірю в ЗСУ, думаю, що ми не дійдемо до того червоного рівня. А зараз це пункти обігріву або, ну, не завжди коректної поведінки тієї ж самої громади. Коли до тебе приходить на пункт обігріву одна людина з комп'ютером, вимагає інтернет, коли її немає в усьому мікрорайоні, його і електрики, і для цієї однієї людини треба підключити генератор і спалити дуже багато пального, то у мене виникає питання про доцільність таких дій. Але це вже таке, це вже, знаєте, реалія життя. Що ми для себе бачимо? Так сталося, що в громаді обрано окремі приміщення шкіл і садків. Маю сказати, не всіх. І маю сказати, що при цьому обиралися і бібліотеки, і житлово-комунальні господарства, приміщення, і інші різні приміщення, які обиралися з цією метою. Звичайно, громада любить школи. Теж зізнаюся, і хай громада на мене не ображається, бо громада дуже звикла до шкіл з лютого місяця і жила там в укриттях, бо я бувала не в одному укритті і бачила, що жили з масюсінькими дітьми і жили декілька місяців. Тому для нас, людей, навіть дорослих, це приміщення зрозуміле. І ми всі ставимося, я думаю, ви так само, що те приміщення, де перебувають діти, це найбільш безпечне приміщення, так. Правда ж? От так. І чому питання. Тому те, що громада обрала ці приміщення, ну це говорить, це інтуїтивно, бо всі хочуть до захисту. Ти малий чи ти великий, всі хочуть захисту, всі хочуть тепла і уваги. І особливо від педагогів, які вміють охопити теплом і увагою, і вихователі дошкільних закладів, ті взагалі дуже уважні. Говорила з ним головою районної державної адміністрації, і він мені говорить, каже, ви знаєте, а от дошкільнята, вони дуже уважні до всіх людей, до дорослих. Вони от з такою увагою до них ставляться, от є от така от у них тепло. І це дійсно так. Але це величезне для нас навантаження додаткове. І безпекове питання, тому що все-таки там навчаються діти. Тому уже зараз, на початку, це було незрозуміло. Ми багато, я вам сказала, ми речей робимо з коліс, яких ми ніколи не робили. Ми в усьому вчимося. Це як 24 лютого певні люди опинилися в укриттях, в підвалах шкільних, так і залишилися на місяці навіть. Ну, а те, що на березень, це точно. Просто жили березень. І наші шкільні їдальні працювали, випікали хліб, готували їжу і готували прямо на місцях, і поїли чаєм. І якщо громада подякує тому колективу, просто зайде або пройде по школу і скаже, ви знаєте, ви нагодували мене найсмачнішим в світі хлібом, мене поїли найкращим в світі чаєм, то я би подякувала громаді за добрі слова. Зараз ми робимо наступне. Так як ми вже... Ну, зрозуміли, що ця історія прийшла, ще й ця історія прийшла до нас в хату, то ми просили заклади, щоб були розмежовані території більш-менш. Що якщо хтось приходить до пункту обігріву, щоб він заходив через інші двері. Це можна зробити, бо в закладах освіти, як правило, не одні вхідні двері, їх декілька. Але ми просили поставитися з повагою до цього, бо бувають різноманітні ситуації. Ну, для прикладу, діти прийшли на навчання, оголошується повітряна тривога. Або, ні-ні, спочатку йде, наприклад, інформація про замінування. Нам треба вивести дітей на вулицю. Вчителі це вміють робити дуже швидко. Це 5-6 хвилин, і діти опиняються на вулиці. Як пояснити дорослій людині, яка прийшла як на пункт обігріву, що не ображайтеся, вибачте, але вам треба вийти, бо наше приміщення оголошено замінованим. Що робити з такою людиною? В місті продумана уже система, нам додають у заклади освіти, додають охорону. Бо нам не хотілося б, щоб перетиналися між собою люди, громадяни, які прийдуть погрітися, і діти, які прийшли на навчання. Мало того, розписуючи свій план на над всі рівні небезпеки, ми подивилися, що в Ізраїлі у них така традиція. На помаранчевому і червоному рівні вони призупиняють роботу підприємств.
у них розписана не просто освіта, а у них освіта іде по кольорам, розписана паралельно з роботою підприємств. І це дуже правильний підхід. Бо підприємства, коли припиняють працювати, то батьки залишаються вдома, вони не входять на роботу, і діти можуть опинитися разом з ними вдома. В більш захищеній ситуації, коли батьки вдома. А коли підприємства працюють, то батьки, особливо критичної інфраструктури, повинні мати можливість віддати свою дитину в приміщення, де вони за неї спокійні. Так от, ми для себе визначили, це ми пишемо в своєму регламенті, що на двох рівнях небезпеки ми не говоримо про те, що двері для дитини в школу закриються. Який би рівень небезпеки не йшов, так само, як для громади, приміщення садків і шкіл є зрозумілими і в нашому розумінні безпечними, так і для дітей, які там навчаються. Це взагалі їх другий дім. І для них важливо потрапити в свій дім, а не потрапити в якесь інше незрозуміле приміщення. Тому ми вважаємо, що на цих двох рівнях небезпеки треба переводити уже не на освітній процес, а на, це так ми для себе назвали, період догляду за дитиною. Коли дитина може прийти, вона буде доглянутою, вона може спуститися в зрозуміле для себе укриття, до якого вона звикла. А окрім того, якщо вчитель проживає поруч, помаранчевий рівень небезпеки, і він може дійти до школи, так, він не буде проводити уроки в зрозумілому, в звичному розумінні, бо немає електрики, немає інтернету. Але він може з дітьми сісти, малювати, спілкуватися, читати, розвивати дитину по-іншому. Гаразд, давайте я повернусь до запитання. І так дуже конкретно. Тобто ніякі зміни в регламент не вносився, правильно? Тобто і це перше, а друге... У нас укриття розраховані на певну кількість дітей. І, відповідно, ми ж знаємо, що навіть школи переходили, ми про це говорили, так, в дві зміни, тому що в них є обмеження по кількості людей, які можуть в один момент бути в укритті. Чи тут якось ці питання враховуються? Маю трошечки розмежувати питання. Я директор департаменту освіти. І моє завдання, щоб навчалися діти, щоб працювали вчителі, вихователі, щоб вони виконували програми державні. А от пункт обігріву – це не зовсім до освіти, але просто вибрані освітні установи. І опинившись в обраних… Ви мусите давати собі ради. Так, ми мусимо, ви сказали дуже хороші слова, ми мусимо давати собі ради, тому ми і… гуртуючись з керівниками закладів, шукаємо ці виходи. До речі, маю сказати, Віталій Володимирович Кличко, він зайшов до нас на одну нараду, не до освітян, а в державній адміністрації, сказав, що, каже, ви знаєте, те, що я побачив, люди заслуговують на подяку і на преміювання. Його основною вимогою зараз є освітян, які взяли знов на свої плечі величезний шмат роботи, винагородити в грудні місяці обов'язково. Ми маємо таку, по-перше, маємо його доручення і маємо таку можливість. Тому що це дійсно треба компенсувати. Це додаткове навантаження. Але коли ми про це говоримо, треба не забувати, що ми в війні. І скільки навантаження йде на наших так. військових, і так. хто його прораховує. Повернуся до всієї поваги, до законодавства. Але якщо ми, українці, хочемо перемогу, то не чекати на дивані, а працювати заради перемоги. Ще одне питання, ми його вже так побіжно зачіпали, коли говорили про освітні втрати, коли говорили про те, що ось зникає зв'язок, зникає інтернет, і діти можуть втрачати в знаннях. Ми всі боялися ось вчора, так, під час такого масованого ракетного обстрілу, що буде знову блекаут, і ми залишимося ось в темних домівках надовго без світла, бо вже якось до регулярних відключень всі призвичайилися. Скажіть, будь ласка, чи є у департаменту, можливо, якийсь план того, як має відбуватись навчання, якщо ось реально знову наступає блекаут,
і ну, немає змоги проводити, працювати так, як ми працювали раніше. Якщо наступає блекаут, перше, те, що я сказала, ми переходимо в режим догляду за дітьми. Це помаранчевий рівень, він може бути як в усьому місці, так в окремому лівий, правий берег, може бути в окремому районі. Ми теж розглядаємо такий варіант. Значить, ми в такому випадку переходимо на догляд для дітей, за дітьми і на їхній розвиток. Що може відбуватися далі? Далі можуть діти виїхати кудись і знову у вчителя з дітьми, або виїхати вчитель і не буде зворотнього зв'язку. Значить, ми можемо прийти в будь-якому випадку, коли ми говоримо догляд за дітьми, це значить призупинення уроків в нашому розумінні. Що ми маємо з вами? Ми з вами маємо, як українці, червень місяць. Ми уже передбачаємо, що, напевно, вперше за всю історію освіти Києва, а я в освіті Києві з 19 років працюю, вчителювання, то я вам маю сказати, це буде вперше, але ми точно подовжимо навчання в розумінні за партами, бо раніше ми проводили різноманітні екскурсії, музеї, табори, а тепер ми його подовжимо все-таки в червні місяці. На який період? Я ще не буду говорити, бо нам треба, зрозуміємо ми це ближче уже навесні. Ми навіть говорили про вимірювання знань з окремих предметів в окремих класах, щоб зрозуміти колективам, на що звернути увагу, з якого предмету треба дійсно попрацювати. І ось такий варіант можливий, і він допоможе нам, українцям, отримати певну компенсацію за цей навчальний рік. Вперше будемо вчитися увесь червень. Вперше, так, будемо... Я не сказала увесь, я уникнула. У червні. Ну... Я уникнула, тому що ніхто не скасує, не забувайте, ЗНО. І ми вже теж говорили... І школа може... Так, і ми вже теж говорили з директорами, але я їм говорила, так, не хвилюйтеся, у нас уже в червні повна перемога, і ЗНО відбудеться, і в ті дні організуємо якісь екскурсії, більш таке прикладне буде якесь навчання, але ми будемо з вами вже психологічно набагато врівноваженіше і вільніше. Тому що очікуємо в червні перемогу ще раніше, але в червні вже точно будемо наздоганяти, вивчати щось нове, читати, цікавитися, відновлюватися. Можливо, нарешті на море поїдемо і будемо зрештою так, будемо працювати на відбудову вже країни. А можливо, ми згуртуємося і поїдемо відбудовувати ті школи. Я прочитала, до речі, на сайті НУШ, щоб Міністерство освіти дало інформацію на 24 листопада. Більше тисячі шкіл зруйновано. І, можливо, ми зробимо такі от бригади, які поїдуть, ми будемо підтримувати своїх колег і допомагати їм відбудовувати. Бо нам потрібне навчене суспільство. Навчене, розумне. І ми будемо над цим працювати усі наполегливо. І працюємо зараз, і будемо працювати після перемоги. Точно. І я абсолютно в цьому впевнена. Олена Григорівна, дякую вам за сьогоднішню розмову. Я вам дякую. Залишаємося всі на зв'язку, залишаємося стійкими, робимо зарядку, це корисно для психічної стійкості. П'ємо чай для психологічного розвантаження і йдемо до дітей врівноважені, спокійні, з любов'ю і з розумінням, як їм пояснити, якщо щось не дуже легко ще. Читаємо книжки і абсолютно з абсолютною впевненістю, що освітяни також працюють, освітяни працюють над тим, аби допомогти дітям опанувати той матеріал, який вони пропустили. І все буде, точно все буде перемога, все буде Україна, все буде любов. Дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо працювати далі і бути отак спокійно в Києві, сидіти і в студії, розмовляти. Знаєте, про освіту. Одна вчителька початкових класів розказала мені, як їй батько одного учня подякував. І вона йому написала, вона йому сказала, що та це ми вам маємо дякувати. А він говорить, я дякую, що ви вчите мою дитину в непростих умовах. Тому, ви знаєте, оця українська вдячність, щирість,
вдячності, вона і тримає нас в усьому. І це дійсно освітній фронт. І ми його вистоїмо. Я тільки жалкую, що аудіо не передає того, як я посміхаюся кожного разу, коли ви кажете ось про коли ви згадуєте обійми, коли ви згадуєте про вдячність. Дякуйте один одному і дякуємо усім, тому що це правда важливо для нас. Дякуємо, до наступних зустрічей. До побачення. До побачення.